Ой, мамка, ти? Мамка включить 3 спіралі. Не жмоться, не жмоться. Що значить електроенергія, дорога мамка? Я хочу погріти позу, мені мало 1 спіралі. Ти що, мене не любиш? Мені, будь ласка, виски, колу, папероску в зуби, і я буду як мачо. Релаксировать. Давай, мамку, включай. Прояви свою любов до мене.